Історико-культурний фестиваль «Дике поле. Шлях до Європи» провели цими вихідними у Нікольському районі на території заповідника «Кам'яні могили». Організували фестиваль фахівці Донецького обласного навчально-методичного центру культури та управління культури та туризму Донецької облдержадміністрації. Так показали розвиток України у різних історичних періодах – від скіфських племен до становлення незалежності країни. Это была реконструкция пешего рыцарского поединка. То есть цели не было, естественно, убить своего противника. Это как поединок рыцарский, где надо было противника сбить с ног, ну и показать свое мастерство. Доспех в среднем весит 35 килограмм. То есть плюс щит, оружие около 40 килограмм. Представники історико-патріотичного товариства «Великий степ» з Запорізької області пропонують гостям фестивалю послухати музику степу. Усіх охочих тут вчили кувати та стріляти з лука. Це відчуття просто нереальне. Стріляю перший раз держу лук, стріли в руках. Завжди хотіла. І, як сказати, іменно на цьому мероприятии моя мечта, вона просто осуществилась. Як сказати, тут просто нереальні емоції, особливо остання стріла. Немножко сложно, але дуже круто. Скіфи були конні лучники. Обычных лучников было до 30 стрел в колчане, у скифов было до 200 стрел. Ихняя технология изготовления скифских наконечников позволяла им разбрасываться стрелами, поэтому они засыпали. Стреляли быстро, неприцельно, навесным огнем, две стрелы в воздухе, третья на тетиве, и на противника обрушивался дождь стрел. Для большей уверенности они еще смазывали ядом. Для гостей фестивалю організували польову кухню, пригощали українськими національними стравами. Перед гостями виступили колективи художньої самодіяльності. Також усі охочі мали можливість заграти на музичних інструментах зразка 17 століття. Ми в нашому музеї відроджуємо не лише виготовлення інструментів, але й саму техніку гру. Щоб люди знали, як грати, як зберігали все це, і воно оновлювалося в нашому сучасному житті. Військовослужбовці облаштували виставку озброєння, обмундирування військової техніки. Окремо стенд із світлинами загиблих воїнів, які захищали територію Волноваського району. 22 травня, 4:30 ранку, між селищем Ольгінка та селищем Благодатним був жорстоко обстріляний блокпост 51-ї окремої механізованої бригади. Це одна із перших величезних втрат на території зони АТО Волноваського району. Полягло 18 хлопців, юні життя віддали свої на захист нашої батьківщини. А також майже два роки на території Волноваського району стояла 72-га окрема механізована бригада. 28 бойових втрат цієї бригади, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє. За словами співорганізатора фестивалю Артема Лов'яніна, на фестиваль з'їхалися понад 3,5 тисячі людей з Донеччини та Запорізької області. Проводять такий фестиваль четвертий рік поспіль. Інна Лабанська, Олександр Сушко. Новини на UA Донбас.